Всім привіт, до вашої уваги топ-10 моментів третього ігрового тижня Суперліги Віндроуз. Полетіли! Розпочинаємо підбірку хайлайтів із зразкового швидкого нападу від Прометея та відмінної передачі Кріса Доу через весь майданчик. Додаємо захисної роботи, центровий Київбаскета Костянтин Анікієнко намертво блокує суперника двома руками. Настав час для алеюпів, зв'язка Стоктон-Гордон влаштовує шоу в Запоріжжі. Залишаємося у палаці спорту «Юність», де легіонер Запоріжжя Дейшон Френсіс ефектно накриває Джана Клавела. Ісуф Санон та його стильний асист на капітана Стаса Тимофенка на шостому місці. Знову швидкий напад, цього разу з розкішним данком від порториканського скороробудівельника Джана Клавела. Наближаємося до трійки. На четвертій позиції розкішна передача майже з центра майданчика від Віталія Зотова на Славу Боброва. Данк машина Дніпра працює без збоїв. На третьому місці словацький форвард Тернополя Марек Долежа, який влучив неймовірний кидок центра майданчика. Продовжуємо вивчати мистецтво асистів разом з Іваном Ткаченком. Форвард мав віддав передачу за спини поміж ніг суперника. Це було вражаюче. Ну і очолює хіт-парад черговий суперполіт діджея Стефанса, який повертається на перше місце з вибуховим алеюпом. Ідеальну передачу від Міро Білана відзначаємо окремо. Це була десятка топ-моментів третього ігрового тижня Суперліги Віндроуз.